У Каліфорнії ведмідь напав на Санта-Клауса. Ніхто, утім, не постраждав, адже Санта був іграшковий. Інцидент на відео зафіксував власник будинку, який уже 2 роки таким чином слідкує за дикою природою. Спочатку хижак близько хвилини обнюхував різдвяного персонажа, а потім різко завалив іграшку додолу. Однак Санта прийшовся ведмедю не до смаку, і той пішов геть.